电视机前的各位乌克兰朋友们，українські друзі, глядачі, добрий вечір. Сьогодні ми шануємо традиційне китайське свято – свято весни. Згідно з китайською традицією, я хотів би привітати вас з Новим роком. Бажаю вам здоров'я, успіхів у роботі, сімейного щастя, здійснення усіх бажань. У минулому 2018 році відносини між Китаєм та Україною у різних сферах були відзначені позитивною тенденцією розвитку. Українська делегація на чолі з першим віце-прем'єр-міністром України паном Степаном Кубівим взяла участь у першому китайському міжнародному імпортному експо, в рамках якої пан Кубів провів зустріч з віце-прем'єром Державної ради КНР паном Лю Хе. Наші друзі, делегації Міністерства закордонних справ, прокуратури, Міністерства культури, парламенту України також здійснили візити до Китаю. Китайська делегація на чолі з президентом Національної академії наук КНР паном Бай Чунлі взяла участь у заходах з нагоди 100-річчя заснування Національної академії наук України та 100-річного ювілею її президента Бориса Патона. В минулому році у Пекіні було успішно проведено Дні культури України, а такі заходи, як міжнародна пересувна виставка китайського кінематографа, щорічний концерт «Свято весни» та знайомство з Китаєм, західна культура Китаю в Україні були також успішно реалізовані у Києві та у Львові. Щодо успіхів, якими були позначені двосторонні відносини у минулому році, варто згадати також те, що товарообіг між двома країнами за 2018 рік отримав стрімке зростання, завдяки чому потрохи зростають і цифри ведення торгівлі. Я хотів би зазначити, що ці цифри майже наблизились до позначки у 10 мільярдів доларів, і це є надзвичайно радісною новиною. Це також відображає і демонструє нам те, що ділове співробітництво між двома країнами досягло нового рівня розвитку. І для України, і для Китаю 2019 рік – це незвичайний рік. Китай відзначатиме 70-ту річницю утворення Китайської Народної Республіки, а в Україні будуть проводитися президентські та парламентські вибори. Тиждень тому заступник голови КНР пан Вань Цішань провів дружню та теплу зустріч з президентом України паном Петром Порошенком у Давосі, що продовжило добру традицію зустрічі керівництва найвищого рівня двох держав, а також стало добрим початком подальшого розвитку двосторонніх відносин у новому році. Незважаючи на ті зміни, які матимуть місце у світі в 2019 році, уряд КНР, як і раніше, поважатиме та звертатиме велику увагу на розвиток традиційно дружніх відносин з Україною. Так само ми впевнені, що незалежно від результатів виборів в Україні, дружня політика України щодо Китаю також не зміниться. Ми сповнені впевненості та сподівань щодо розвитку китайсько-українських відносин у новому 2019 році. Ще раз хотів би привітати усіх вас, любі глядачі, усіх громадян України зі святом весни та побажати щастя та успіхів. Чуєм, дякую.